Вітаю, ви з Суспільним. Сьогодні говоримо з військовослужбовцем, поетом та музикантом Павлом Вишебабою. Розкажіть, будь ласка, коли вступили у ЗСУ і як стали військовослужбовцем з позивним «Капелан»? З самого початку повномасштабного вторгнення, 24 лютого, я довго вагався, чи йти, десь півгодини так вагався. Потім зібрався, пішов, десь кілометрів 7 пішки, вже тоді громадський транспорт в Києві не ходив, чи 7, чи 12, ну коротше довго. І ну, мене одразу тоді не взяли, 6 разів я ходив у військкомати і призвався, їхав через всю Україну, щоб призватися, і призвався тут, в Тернополі, в 68-й окрему єгерську бригаду імені Олекси Довбуша. Ще розкажіть про свій позивний. Ми тут неподалік навчалися, там були жіночки, знаєте, у нас в їдальні заходу України, звісно. Я дивлюсь, вони мені трошки почали кланятися, так, і я їм теж кланяюсь, думаю, може тут у вас на заході так прийнято, я з Краматорська. Я теж кланявся, коли мені давали їжу. А потім почув за спиною, що вони кажуть, це капелан бригади. Не зрозумів, з бородою такий вічливий, якийсь спокійний. Подумали, що я капелан, а ще пісну їжу я їм, розумієте? Я пісну їжу просив. Вони подумали, що я капелан, і хлопці це приколювалися наді мною, що ми кланяємося з їдальні. От, і назвали капелан. Чую від знайомих з фронту, що там їжа або з тушонкою, або просто тушонка. Ви веган. Як виживали? Це було на початку, так, тобто каша з тушонкою чан і суп з тушонкою. Мені залишалась квашена капуста. Так було десь місяць, я за цей місяць схуд на 7 кілограмів. І потім, вже коли ми приїхали на позиції на Донеччину, там ми вже налагодили співпрацю з волонтерами і більше, в принципі, проблем немає. Але ми все одно просимо ЗСУ налагодити, щоб це було не від волонтерів йшло, а щоб були вегетаріанські якісь пайки для тих, хто служить. Ви зареєстрували петицію про веганську їжу для військових. Вам надіслали відповідь. Як зараз цим на фронті? Насправді я підтримав петицію. Це мій побратим її зареєстрував. Вона набрала необхідну кількість голосів, і зараз все успішно йде. Кабмін, наскільки я знаю, попросив Міноборони розробити таке веганське, вегетаріанське харчування для військових. Це, до речі, абсолютно нормальна практика для воїнів країн НАТО, для ізраїльської армії. Турецька армія має веганські пайки, тобто це в 21 столітті норма. Одна з тем, яку ви піднімали в своєму тіктоці, про чоловіків в тилу. Військо зараз 1 мільйон людей приблизно, так, а чоловіків у нас 10 мільйонів. То там всього лише кожен десятий. Це нормально, що 10-9 чоловіків в тилу. Але тут вже це відео я записано минулої весни. Але у нас вже настала весна 23-го року, і вже нові проблеми. Вони полягають в тому, що у нас зараз недобор людей. У нас в бригаді не вистачає 68 людей, на сусідніх напрямках так само. Люди вибивають 300, 200. Це війна. І нас треба поповнювати, тому що якщо люди не йдуть в військкомати, то нам доводиться працювати за декількох людей. Звісно, це виснажливо, емоційно, психологічно і фізично. Тому я б тут тільки закликав чоловіків, що ви маєте силу в собі, це раз. А по-друге, якщо ви не хочете, щоб сня була у вас в будинку, то ви маєте зараз їхати на Донеччину або на інші напрямки, щоб стримати її там, щоб вони не пройшли далі. Тому я хочу тільки закликати, щоб у нас черги в військкоматах знову почали з'являтися, тому що нова весна, нові виклики. Тільки напиши мені про війну. Спочатку вірш, пісня, книжка, збірка, тепер і благодійний тур. Розкажіть про історію цих слів. Історія взагалі дуже коротка і дуже дивна, що цей вірш взагалі був оприлюднений, тому що він був написаний для моєї доньки. Я його написав, коли вона мені подзвонила і сказала, що тата, я навчилася писати, їй 6 років, вона там в Європі була, коли я був на фронті. І, то вона мені каже, я навчилася писати, про що тобі написати в листі. Я їй відповів віршем, написав його дуже швидко, за, може, хвилин за 20. І надіслав їй і забув. Потім побратимам просто прочитав. Я всі свої вірші читаю побратимам найближчим. От. Вони кажуть, та вистав також. Просто я вважав, що це такі досить занадто прості слова. От. Але мене відгукнулося багатьом людям. Зараз от була, до речі, річниця 24 лютого. Мені надсилали відео з усієї планети на проукраїнських мітингах. Читали вірш «Моє покоління» і це «Тільки не пиши мені про війну». Прочитайте мені. Моє покоління. Історія в книгах довга. Нажива минає стрімко.
Моє покоління пише сльозами вогнем сторінку. До біса маневрів список. Дивіться, які ми вперті. Дивіться, як сміємося прямо в обличчя смерті. Дивіться на наші танці, зруйновищ, постів, окопів, над головами уламки, з-під ніг вилітає попіл. Контемпорарі в підвалах для тих, хто лихої вдачі. Моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив. Якщо би всю сільську палену жбурнути в страждання світу, то більшість у наших ранах розквітла би город світом. І з кожним життям навколо недоля і доля спільні. Прислухайтесь, у полоні ворожому чутно співи. За мить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, Він носить форму мого покоління. Чи прийме Він нас? Хто знає. Святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуємо, як пристрасно ми кохаємо. Коли чорна тінь повстала від Маріка до Говерли, ми билися, як востаннє, і вижили, і померли. Якщо, як і ми, у голос ти весело і непохитно читаєш це українською, значить, б'ємося гідно. Віра і любов на війні. Ваші вірші часто про це. Як вам вдається поєднувати і таку страшну біль, і натхнення на щастя? Тому що час у нас такий, одночасно і катастрофа, трагедія відбувається на нашій землі, а одночасно це дуже епічні, історичні події і подвиг нашого народу. Щодня героїчні вчинки наших людей, це не можна надихати. Героїчні вчинки не тільки воїнів, а й людей в тилу, які волонтерять, які донатять, які працюють для того, щоб перемога настала якомога швидше. Тому все це бачити, як воює весь народ, не може не надихати. Я вважаю, що ми маємо зафіксувати це. От подивіться, ми ж з вами і хлопці на фронті, і тут в тилу я бачу. Ми ж не ходимо, траур не носимо. Ми всі працюємо, робимо свою справу. Я хотів би, щоб люди, наступні покоління, могли би прочитати про цей час і зрозуміти оцей наш настрій, мочить сню і так далі. Оце, що у нас досить натхнений настрій, такий звитяжний, який має бути під час великої війни, а зараз величезна бійня йде. Прямо в ці хвилини на Донецькому напрямку. Великий наступ вже весь місяць Росії, але ми його стримуємо. Так от, я хотів би, щоб це було зафіксовано і щоб, знаєте, дивилися і думали, що там люди, мабуть, вони там ходили, переживали. Ні, ми переживаємо, звісно, але ми працюємо на перемоги, ми досить натхнені, ми маємо надії, ми маємо віру і, що важливо, абсолютно впевненість в нашій перемозі. Ви говорили, що закохалися в Україну через мову. Українською зараз починають багато говорити і багато слухати, читати тепер українською. Як думаєте, це мейнстрім, це модно, чи це ж все ж таки якесь відродження? Я думаю, що ми вже дуже близькі до точки неповернення, коли більшість, абсолютна більшість людей буде говорити українською, це стане новою нормою. Тому що, якщо ви згадаєте, раніше це Київ, це великі міста-мільйонники, в великій мірі були російськомовними. Зараз це дійсно мейнстрім, і тут немає нічого поганого. І мейнстрім в тому плані, що більше людей починає прокидатися, розуміти зв'язок між безпекою і мовою. Тому що, якщо ми розмовляємо російською, ми споживаємо їхній контент, у нас з'являються емоційні зв'язки з ворогом. А це наш ворог, і ворог говорить російською. І він створює контент російською, а ми тут, українці, боронимо свою землю і боронимо в тому числі і нашу мову. Тому я вважаю, що ми маємо розривати всі емоційні зв'язки з Росією, не шукати там хороших росіян, не шукати героїв в стані ворога, не дивитися їхніх блогерів, не слухати їхніх пісні, тому що все це нас виникають такі зв'язки з цим ворогом. У нас немає ніяких зв'язків, ми маємо все відітнути гострим лезом назавжди, відгородитися великою стіною, яка буде дуже добре прострілюватися нашими кулеметниками. От це наша мета, я так бачу, звісно, кордони 91-го року. Як реагують військові, ваші побратими і в госпіталях, коли ви до них приїжджаєте, на вашу таку інтимну, болючу і правдиву поезію? Вони все розуміють, їм хочеться, часто вони просто спраглі якоїсь людяності, гуманності, просто згадати про свою сім'ю, згадати про те, за що ми тут боремось, згадати про те, що
хто, якщо не ми, так? Оце все ми спілкуємось, читаємо вірші. І бачив неодноразово, як чоловіки, всі ці серйозні, потужні воїни з затертим пікселем, сльози котяться на очах. І це абсолютно нормально. Я сам став досить сентиментальним в цю війну. Тому що всі емоції, всі такі, знаєте, почуття, вони просто настільки загострились. І стільки горя зараз, яке просто неможливо, щоб вмістило наше серце. Ми вже, я думаю, кожен в такому скафандрі трошки. Тому що якщо ми почнемо все до серця брати, що відбувається кожного дня, скільки горя в нашій країні, просто серця наші не витримають. Тому ми маємо сфокусуватися на надії, маємо сфокусуватися на вірі, на роботі. Ми готові зробити все для того, щоб перемогти. Дякую. Дякую вам. З нами був Павло Вишебаба.